Ця людина заслужила поваги, вона є героєм України, Сергій Бондарчук. І вона є почесним громадянином Староконстантинова, почесним громадянином Староконстантинівського району. Коли ховали його після загибелі, то, ну, я вам скажу, такої щирої печалі, туги за ним я не бачу. Це починаючи від учнів, від сусідів і все. Людина була надзвичайно потужна. Лише найкращими словами згадують Сергія Бондарчука, його друзі та побратими. Версію про чиюсь особисту помсту герою вони відкидають, адже саму могилу зловмисники не пошкодили. Облили з червоною фарбою на пам'ятнику державні прапори та герб, а також закреслили напис «Україна понад усе». Це не є особистим, оскільки тут, ви знаєте, знаходяться поруч могили військових, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Тобто це було через Привоно. Привоно, я вважаю, що проти тих, хто започаткували боротьбу, силову боротьбу проти режиму і проти москаля в тому числі. Я вважаю, що це йдуть провокаційні дії. Місцеві жителі подібних випадків тут не пам'ятають. Не люди так можуть робити. Познущатися над прахом людини, яка віддала життя за наше, дітей наших, щоб колись діти ж наші прожили хоч по-людськи, не так, як ми прокапали. Але бачите, їм і тут не вгода, вони дину саме святе закреслили. Україна понад усе. Наразі правопорушників шукає районна міліція. На даний час порушене кримінальне провадження за статтею 297 «Наруга над могилою». Проводиться перевірка, працює дві слідчо-оперативні групи. В процесі розслідування ми будемо вирішити питання щодо порушення кримінального провадження за статтею 338 «Наруга над державними силами». Правоохоронці кажуть, злочин розкрити буде доволі важко, адже скоєний він не у місті, а на безлюдному кладовищі. Тому звертаються до всіх, кому відомо хоча б щось. Будь-яку цінну інформацію приймуть за телефоном 102. Світлана Золота, Володимир Саприкін зі Старокостянтинова для інформаційного випуску.